Мамбрелевичу було 17 років, коли він пішов добровольцем на фронт у 1939 році. Брав участь у визволенні Сталінграду, отримав 2 поранення. За участь у бойових діях має 42 нагороди. Більше мені спомінався це Сталінград. Такого ніколи не було. Найбільше мені пригадується це Сталінград. Такого ніколи не було. У світі такого не було. В історії людства такого не було. Більше 300 000 були взяті в полон на чолі Паулюса, маршала. 300 000. Але те, що німці хотіли, те вони і отримали. Марія Олексіївна у 1939 році разом з подругою Анною добровольцем пішли на фронт, служили телефоністками. Аби підтримати бойовий дух солдатів, складали для них частівки. Як яблучко повносочне, артилерія у нас дуже точна. Кончилась війна, ну і в общем, плач. Закінчилася війна, плач, радість. Ну, плакали за тими, кого немає сьогодні з нами, хто не побачив радість в очах народу, а раділи тому, що скінчилися муки. В Миколаївській області 17 289 ветеранів всіх категорій. Учасників бойових дій 137 інвалідів і 371 учасник бойових дій. Тобто з кожним роком учасників бойових дій 137 інвалідів та 371 учасник бойових дій. З кожним роком все менше і менше наших залишається, але є учасники війни, є учасники бойових дій, які входять в цю цифру. Іноді деякі керівники забувають: ось у вас залишилося всього нічого учасників бойових дій. Я кажу, згідно зі статутом, це ветерани, де входять наші учасники бойових дій, інваліди та учасники війни, тому потрібно їх не забувати. Ще також є діти війни, яких в області знаходиться 3256 осіб. 256 чоловік. На честь ветеранів лунали вірші та пісні. Світлана Кльосова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщина.